Серьож, іди вже, ми готові. Е? Серьож, ми ж чекаємо тебе, ну де ти? Сереж, може ти мене обіймеш, а? Чи солю на руки візьмеш? А я ближче до тебе. Слухай, припини цю паніку. Галина Миколаївна, давайте швидше, бо у мене справи. Так, дітки, посміхаємось. О! Все, я побіг, буду пізно, на вечерю не чекайте. Все. Мам, ну покажи, що там, давай. Так дивно, Сережі немає на фото. Місто таке якось. Олена зі своїм чоловіком Сергієм вже 5 років жили у любові та злагоді. Вони були дуже щасливі, коли нарешті в них народилася донечка Соломійка. Молоді батьки стали частіше робити сімейні портрети. Але одного разу, коли мама Олени зробила знімок щасливої родини, Сергія на фото не виявилося. Це дуже стривожило молоду жінку. Тому вона поїхала до бабусі, аби дізнатися, чому так сталося. Розумієте, ми усі разом сиділи. Я, Соломійка і Сережа. А на фото його ніби не було. Що це може означати? Поганий це знак. А з чоловіком ви як живете? Ну, коли народилась наша донечка, він став якимсь чужим, таким холодним. Нам час не приділяє, додому пізно повертається. Дай руку праву. Бачу, обручка на тобі не справжня. Як це не справжня? Це не та обручка, котру тобі чоловік на весіллі одягав. Як же так? А ось так. Обручку загубити, сім'ю зруйнувати. Якщо не знайдеш обручку, чоловік піде від тебе назавжди. Як же так може бути, що це не справжня обручка? Я ж її ніколи не знімаю. Кажу, що бачу. Якщо зараз не знайдеш обручку, то потім будеш багато плакати гіркими сльозами. Шукай обручку. Почувши слова бабусі, Олена не знала, що й думати. Адже вона ніколи за 5 років шлюбу не знімала свою обручку. Жінка вирішила, що бабуся помилилася і проігнорувала її пораду. Дякую. Я їй таку круту іграшку купила, дивись. І нам смаколики до чаю. Тримай, Ліночку. Ну що, у Солі все добре, вона спить, їсть, плаче і так по кругу. Тільки від Сережки взагалі немає ніякої допомоги. Блін, ви ж так довго йшли до того, щоб завагітніти і Солю народити. Його ніби підмінили. Вічно у справах, вічно зайняти. Вчора додому прийшов 3:45 ранку. Де був, не каже. Став зовсім чужий. Клянусь. Так, може, баба Люба права, і він такий через те, що ця обручка не твоя? Та, ні, це якісь такі старі забобони. Навіть якби я в це повірила, я ж її ніколи не зніму. Навіть в ванній кімнаті. Слухай, так це ж... Згадай, десь за місяць до пологів тебе почали набрякати руки. І тоді ти зняла обручку. Боже, я ж тоді як бегемот ходила. Я ж тоді мамі віддала обручку, щоб вона її до ювеліра віднесла. Так я ж кажу. От, може, тоді вона й потрапила в чужі руки? Та ні, мама б такого не допустила. Вона швидко це все зробила. Сьогодні взяла, на наступний день принесла. Лєнка, я думаю, що тобі потрібно все одно поговорити з мамою. Ну, реально, це ж єдиний випадок, коли ти знімала обручку. Ну, добре, ходімо до нас, будемо пити чай і солі годувати. Повернувшись з прогулянки, Олена навіть уявити не могла, яка несподіванка на неї чекала вдома.
Свята, о Боже. Що сталося? Він пішов. Хто пішов? Сергій? Так, і його речей немає, він пішов від нас. Так, сонце, спокійно. Видихни. Набирай його. Дзвони йому, давай, давай. Дзвони. Зараз. Поза зоною. Так, я зараз до нього на роботу піду і все проясню. Можеш, будь ласка, з Олею побути, гаразд? Так, звісно. Ага, давай. Біжи. Лінусь, дозволяй надавати йому ляпасів. По дорозі Олена ще декілька разів набирала номер Сергія, але він не відповідав. Хвилюючись, вона приїхала до його офісу з надією зустрітися і поговорити з чоловіком. Говоримо як дорослі. Я нічого не розумію. Я не хочу з тобою розмовляти. Як не хочеш. Відійди, я поспішаю. Серйоз! Олена була шокована поведінкою Сергія. Ситуація не вкладалася в її голові, але вона розуміла, що треба негайно діяти. Тому жінка вирішила поговорити з мамою про свою обручку і, не зволікаючи, поїхала до неї на дачу. Як це пішов? Олена розказала матері, що чоловік її кинув. Галина Миколаївна була приголомшена цією новиною. Вона не могла повірити, що Сергій міг так підло вчинити з її донькою. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Як же так, доню? Ви ж були такою парою. Він же так тебе любив. Любив і тепер розлюбив. Не можу повірити. Ой, мам, дякую. Слухай, а чи можу я в тебе трошки пожити тут на дачі? Ти би мені Соло допомогла, бо я за Сергія якась сама не своя. Ну, звісно, доця. Можеш на мене розчитувати. Дякую, мамуль. Сподіваюсь, Карінка не буде проти. До речі, як вона? Ой, я ж забула тобі розказати. Ти знаєш, а Каріна переїхала до свого нового мужчини. Та невже? От комусь пощастило. Не кажи так. В неї хоч другий батько, але вона все ж рідна тобі. Ну, добре, я не про неї. Пам'ятаєш, перед пологами я тобі віддавала свою обручку? Да? А що таке? А ти мені повернула мою обручку? В тому-то і діло. Вона як скрізь землю тоді провалилася. Тому просто купила таку саму на розмір більшу. Мам, чому ти нічого мені не сказала? Доню, прости мене. Я ж не знала, що це такий дурний знак. Не знала вона. Мені тепер що робити, мам? Олена зрозуміла, що бабуся була права. Вона насправді носить не свою обручку, і всі негаразди з чоловіком сталися через це. Жінка дуже хотіла повернути Сергія, тому знову приїхала по допомогу до бабусі. Пішов твій чоловік від тебе? Так, пішов і ще я дізналася, що це моя мама загубила мою обручку. Не можна обручку не тільки губити, а й давати комусь приміряти. Тепер твою обручку носить інша жінка. Що? Як це інша жінка? Чого ще не вистачало? Вона спочатку взяла її, але не носила. Тоді твій чоловік став холодний, а коли вона одягла твою обручку, він пішов. Бо зв'язок між вами був зруйнований. Ну, як тепер бути? Шукай обручку. Забери її у тієї жінки. А також забери обручку свого чоловіка. Як тільки вони в тебе опиняться, зв'яжи їх червоною стрічкою і скажи наступні слова. Зараз. Як золоті обручки знайшлися, так і мій чоловік нехай знайде дорогу до мене. Хай наші душі зв'яжуться трьома вузлами і ніколи більше не розв'яжуться. І що, він справді повернеться? Справді. А коли він повернеться, зроби так, щоб ви знову обмінялися цими обручками. Все запам'ятала? Так. А тепер йди. Олена мала негайно розшукати розлучницю. Оскільки Сергій не виходив на зв'язок, Олена зустрілася з його близьким другом Ігорем, щоб дізнатися, де зараз мешкає її чоловік. Нова адреса, Сережа. Вибач, мені шкода тебе і Соломіку, але Серега мій друг. Я на його боці. Нічого особистого. Просто чоловіча дружба.
Чоловіча дружба? Ну, добре, тоді я піду і скажу твоїй дружині про всі твої походеньки. Не знаю, чи все, але Сережа мені розповідав. Нічого особистого. Жіноча солідарність. І ти? А я знав, що ти ще та змія. Ну, добре, що знав. Ти сам мене змушуєш удаватись до таких методів. Тобто, ти зруйнувала свій шлюб, а тепер хочеш, щоб те саме сталося і з моїм? Не треба давити на жалість. Давай, говори адресу. Гаразд, записуй. Олена приїхала за адресою, яку їй дав Ігор. Вона розуміла, якщо Сергій побачить її у вічко, то навряд чи відчинить двері. Тому Олена вдалася до хитрощів і затулила рукою вічко у дверях. Ти? Що ти тут робиш? Карін, хто там? Іди сюди. Значить, ви разом? Лен, іди звідси. Тобі немає тут чого робити. Карін! За що ти так зі мною? Ми ж з тобою сестри. Сережа, вижени її негайно. Облиш мене, чуєш? Між нами все скінчено. Допомогу на дитину я буду платити. Але більше, щоб я тебе тут не бачив. Олена повернулася до матері і розказала про вчинок сестри. Як я не старалась її правильно воспитати, мені це не вдалося. Вона така ж, як і її батько. Він завжди брехав і маніпулював людьми. Тепер мені, доню, понятно, куди поділась тоді твоя обручка. Я ж сама сказала Карині, що собираюсь її занести ювеліру. Виходить, того вечора вона залізла в мою сумку і вкрала обручку. Господи, за що це все на мою сіду голову? Ма, не обувайся, ти ні в чому не винна, чуєш, ма? Що ж тепер ти будеш робити, доню? Я маю повернути собі свою обручку. Як? Каріна ні за що, добровільно, не отдасть. Я маю спробувати. Олена вирішила поговорити з сестрою. Вона прийшла до офісу, де працює Каріна, в обідню перерву, сподіваючись вмовити сестру повернути вкрадену обручку. Наташа, іди обідати без мене. Про що нам з тобою говорити? Не бачиш жодної теми для обговорення. Прошу, просто поверни мені мою обручку. Що гоп це? Ти знаєш, мене завжди бісила твоя простота і наївність. Карін, за що ти так зі мною? Це мій чоловік і моя сім'я. Просто поверни мені мою обручку, я спробую тебе простити. Простити мене? Завжди тобі всі щось винні, я в тому числі. Тобі ж все життя все краще діставалося. Що я не розумію, про що ти? Ах, звичайно, не розумієш. А те, що ми з Сергієм разом познайомились, я одразу сказала, що закохалася в нього. А ти що? Почала з ним зустрічатися на зло мені? Заміж за нього побігла? На зло? Ти що, з глузду з'їхала? Він покохав мене, а я його. До чого тут ти? А про твої почуття до Сергія ти тоді з Кирилом зустрічалася і заміж за нього планувала. Навридло. Пожила з чоловіком при бабосах. І досить. Тепер моя черга. Каблучку я тобі ніколи не віддам. Вона тепер моя. А отже, Сергій також мій. До речі. Чекай повістку суду. Я попросила Сергія, щоб він якнайшвидше з тобою розлучився. Що я тобі не вірю. У нас Соломія, з такою маленькою дитиною ніхто не розлучає. З його зв'язками це не проблема. Каріна. Олена дуже боялася втратити Сергія. Однак обручку вона так і не змогла повернути. Тому у відчаї Олена знову поїхала до бабусі. Я бачу, не забрала ти обручку. Не забрала, і виявилось, що це твоя сестра. Знає вона силу двох обручок, і що без твоєї чоловік до тебе не повернеться. Будь ласка, допоможіть мені, бабусі. Значить так, забери спочатку обручку у свого чоловіка. А що це мені дасть? Не перебивай. Як забереш обручку у чоловіка, зроби із паперу дві обручки, схожі на ваші з чоловіком. Одну тримай вдома, а ту, що менша за розміром, віднеси у квартиру своєї сестри і поклади її біля дзеркала. А навіщо? Одна обручка буде іншу додому кликати. А дзеркало – це як шлях крізь стіни і час. Катя дасть тобі заговір, з яким будеш паперову обручку підкладати. От побачиш, зробиш все правильно, сестра сама поверне тобі обручку. Thank you.
Візьміть, будь ласка. Після зустрічі з бабусею Олена заїхала додому за речима для Соломійки, а потім збиралася на дачу до матері. Біля під'їзду на неї чекала не дуже приємна зустріч з Сергієм. Лен. Привіт. А де Соля? У мами. Є взагалі яка різниця до Солі? Ти ж пішов від нас? Он навіть на розлучення подаєш. По-перше, я розлучаюся з тобою, а не з донькою. По-друге, я хочу побачитися з Золею. Я дозволю тобі бачити Солі при одній умові, якщо ти віддаси мені свою обручку. Мою обручку? Я її вже не ношу. І нащо вона тобі? Я буду платити аліменти, в тебе залишається квартира. Чи ти настільки дріб'язкова? Сереж, думай, як хочеш. Якщо не віддаси мені обручку, я зроблю все, що доньку ти ніколи не побачиш. Мою мову ти почув. Бувай. Сергій пішов на умови Олени і віддав їй свою обручку. Жінка зробила все, як наказала бабуся. Зробила я ці паперові обручки, як порадила баба Люба. Але тепер потрібно подумати, як їх підкласти. Я думаю, тут варто долучити твою маму. Нехай вона завтра подзвонить твоїй Каріні і скаже їй, що нібито вийшов на зв'язок її татусь. І повідомив, що відправили в донечці круглу суму грошей. Так, так, і що далі? А далі? А далі, що типу, потрібно поїхати в банк і їх забрати. Коли вона це почує, то миттю примчить. А з Солею я побуду. Слухай, класна ідея. Так і зробимо. Ма, йди сюди, є розмова. Наступного дня Олена поїхала до квартири, де мешкав Сергій із Кариною. Чого тобі? Привіт, не бійся, я прийшла не сваритися, а миритися. Тобі повезло, що Каріни зараз немає. Я хочу вибачитись, що шантажувала тебе дитиною. Я хочу, аби нормально спілкувалися. Ти мене здивувала. Але я згоден. А можна до ванної кімнати руки вимити, а то я каву пролила? Да, звісно. Проходь, вона там. Дякую. Через стіни, через двері, обручка моя, повернись до мене. Ти, паперова, тягни справжню мою за собою. Заговір мій сильний, слово моє тверде. Як я кажу, так і буде. Моя обручка тільки моя. Чекаю тебе у себе вдома. Минув тиждень з того дня, як Олена підклала паперову обручку в квартирі сестри. Але ніяких змін так і не відбулося. Олена зневірилася, що їй вдасться таким способом повернути і обручку, і чоловіка. Спить і не знає, щекується з її батьком. Доню, слухай, а може ще спрацює той заговір? Мам, навіть не знаю, що й думати. Мабуть, було дурістю думати, що якісь папірці зможуть мені повернути мою справжню обручку. Знаєш, сонечко, отчаявшись і не в таке повіриш. Ма, привіт. Я приїхала за своїм загранпаспортом. О, які люди в Голлівуді. Знайди мені його. Зараз, подожди. А ми з Сергієм летимо на острови. Як тобі? Не рада? До речі, він подав на розлучення, так що скоро це я буду Коваленко, а не ти. Мам, а ти бачила мою каблучку?
Сергій зробив мені пропозицію, прямо як у кіно. Тому, Лінок, твоя обручка мені більше не потрібна. У мене буде вже скоро своя, власна. Ну, не поминайте лихом. Мам, тепер дві обручки зі мною. А твоя баба Люба була права. Обручка вернулася. Я в шоці. Тепер у Олени були обидві обручки, і вона вирішила провести ритуал з червоною стрічкою того ж дня, адже від цього залежало її сімейне щастя. Як обручки золоті знайшлися, так і чоловік мій нехай знайде дорогу до мене. Нехай зв'яжуться наші душі трьома вузлами і ніколи більше не розв'яжуться. Наступного ж дня, після того, як Олена виконала ритуал з червоною стрічкою, до неї повернувся Сергій з покаянням і вибаченнями. Лен, ти ж вибачила мені, правда? Я не можу досі зрозуміти, що зі мною відбувалося. Адже я кохаю тільки тебе, чуєш? Сереж, давай пригорнемо цю сторінку. І в знак нашої любові я пропоную обмінятися нашими старими обручками. Ну що? В горі і в радості. Разом назавжди. Мені ніхто інший не потрібен, чуєш? Ну, хіба що ще донька і син в майбутньому. Може, в далекому майбутньому, там через рік або два. Лен, тобі ще не набридло у мами сидіти? Поїхали додому. Ну, поїхали. Олена та Сергій знову щасливі, як і раніше. Але сестру Олена так і не вибачила. Бабуся говорить, що не можна губити свої обручки, адже вони з'єднують родину. Також не можна нікому давати свою обручку, навіть просто приміряти. Інакше та людина займе ваше місце в родині.